Для Збройних сил України це відбувалося вперше. Поїздка на Крим – це вже певною мірою героїзм. А теперь влево пусть берет, влево. Летит все, вода горит. Просто вот ты идешь на лодке, и у тебя вода реально горит от града. Если вот на большой воде, у тебя она просто горит. На 6 ранку їх 18, а на 4 дня їх залишилося 5. І вони тримають оборону. Я розумів, що задача противника – скинути нас в Дніпро. Ніхто звідти не повертається без поранення. Всіх поранених погрузили, тіла немає. Іншого варіанту у нас просто немає, ми його не розглядаємо. Ця операція одна з найскладніших, якщо не без перебільшення сказати, найскладніша за історію цієї війни. Тому що постійна робота з водною перешкодою, в першу чергу логістична, це дуже кропіткий труд, який потребує максимальних зусиль, максимального планування і постійно дуже великого ризику для особового складу. Виходить, а це поночі, в основному поночі. Як бачать наші цю лодку, так бачать і бачать при цьому нашу ж лодку. І вони, коли її бачать, вони починають туди лупити всім, чим тільки можливо. Летить все, вода горить. Просто вот ты идешь на лодке, и у тебя вода реально горит от града. Если вот на большой воде, у тебя она просто горит. Що саме ваша область роботи? Конкретно моя – це транспортування десанту на лівий берег, евакуація поранених з лівого берега, склад взводу десантних засобів та самі десантні засоби. Човники, там всі справи. Рулі куди? Я не знаю, куди їхати. Поїхали. Дотична вже 1,5 року. З жовтня 22-го, а до цього працювала в добровольчому батальйоні госпітальєри. Була водієм Кисаваку. Обстріли бувають різні, тобто це можуть бути, наприклад, АГС, це може бути мінометний обстріл, це може бути обстріл градами, це можуть бути FPV або скиди з дронів. І човнарі мають знати, як себе поводити, як врятувати себе, човен та десант, який знаходиться в дорозі, від кожного з цих обстрілів. Або якщо це все відбувається одночасно, це треба розуміти, знати. І, по суті, життя багатьох людей залежить від того, як себе поведе сам водій човна. В этот момент главное не растеряться, сообразить, куда тебе повернуть, в какую сторону. Потому что они накрывают то с одной стороны, то с другой стороны. И тебе надо и вроде и развернуться, не развернуться. И все равно надо идти, потому что ты туда идешь, у тебя загружен десант, загружены хлопцы. В тебя попадет то, что за себя, то фиг с ним. Еще 4-5 человек у тебя десанта при цьому. Ты за них відповідаєш. Це от самый ответственный момент, чтобы довести десант и в обратку забрать 300-х, или которые ротируются. Командир сказав: Кара, давай ти, в тебе все вийде. Звичайно, я зібрав хлопців, взяв з собою кулеметника і сапера. Прийшли до точки посадки. І я дуже здивувався, коли нам потрібно було сідати в човен.
максимально рибацький. Ну, желізний, з таким от дном. Ми стрімімося до того, щоб мали зв'язок через радійку, спостерігати за допомогою дронів, тобто спостерігати, куди йде, як іде. Якщо човнар робить помилку і повертає кудись не туди, що буває, тому що весь час нові маршрути, весь час змінюємо, щоб не ходити за одним маршрутом. Щоб можна було підкоригувати сам маршрут та направити, куди йти, або, наприклад, зупинити та розвернути назад. Сказати, що зараз там неможливо пройти, тобто повертай і йди назад. А теперь влево пусть берет, влево, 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 влево. Плюс, пусть выравнивает прямо. Чуть-чуть еще левее, чуть-чуть еще левее, чуть-чуть еще левее. Все, прямо. Буває таке, що човен не потонув, і хлопці за допомогою весел догрібають до берега. Або от нещодавно було просто у відкритому Дніпрі хлопці вплавь добирались до найближчого берега. Це, здається, в лютому було. Тобто температура води, температура тіла, плюс зброя, плюс БК, плюс їжа, вода, все, що необхідно з собою. З усім цим добрались до берега. Ну, там, хто міг, скидав рюкзаки, але ж не завжди виходить. Але всі догребли, і треба було витягнути хлопців звідти. Тобто це вже вступає в цю задачу управління, ті, хто спостерігає за дронами, які дають конкретні вказівки, що хлопці мають робити. Тобто, куди йти, як себе врятувати, де заховатись, як зігрітись, і коли ми зможемо організувати наступний човен для евакуації. Морські, скажімо так, там, десантні операції, як основний профіль морської піхоти, там, морські десантні операції та там, оборона узбережжя, відповідно, здійснення форсування для Збройних сил України. Це відбувалося вперше. В принципі, практичного досвіду форсування водної перешкоди, особливо такої, якби, достатньо складної місцевості і річки Дніпро, не мали досвіду і не стикалися ніколи з цим. Ми розглядали багато дуже варіантів, навчалися, відпрацьовували ці моменти на навчаннях, як за кордоном, так і вже тут, при плануванні цієї операції. І виконали її достатньо успішно. Я навчався сам по собі. Неоднократно просив командира виходити на човник, коли на мене сюди вправили. Потихоньку навик набирався. Я просто хотів вчитися. Я всю життя мечтав о човнах. Я додому собі хотів купити човна. Ви живете біля моря? Ні. Я живу в Чернігові. 2 річки в Чернігові. Десна і Стрижень, і все біля хати. Я всю життя хотів, щоб у мене був човен. Цивільне життя. І воно подобається. Робота з човнами іменно подобається. Воно, да, опасно, страшно, дуже страшно. Головне, як підготуватися до цього. Головне, морально сам себе, щоб підготував. Окруження тобі завжди допоможе. Спираємося з речами, з рюкзаками, з боєкомплектом. Під'їжджає лодка, це постійні обстріли. Тобто там, де точки висадки і точки посадки, це постійні обстріли. Тобто це треба швидко робити. Запригуємо в лодку. Бувало, що було холодно, вже коли нам заміна приїжджала, рівень води підіймається, і доводилося заходити в воду по коліна і виносити на плечах хлопців для того, щоб вони не мокрі були, хоча б, щоб на позиції зайшли. Було обмороження отримати дуже просто. Окопів нічого немає, тобто захід такий же самий, під постійними обстрілами, це вплоть до прямої наводки роботи танка і всього іншого. Заходимо, там невеличкі
льошки називаються, там вони сантиметрів по 30, і просто замаскировані для того, щоб можна було хоча б якось віддихнути, поїсти і просто перепочити хоча б трошки. На перший час хлопці беруть з собою все, що треба, тому що час, який човен проводить на тому березі, він дуже-дуже короткий. В ідеалі це хлопці-десант випригують з човна з однієї сторони і в цей час залазять або закидають поранених з іншої сторони. Тобто це відбувається одночасно. В ідеалі, якщо лодочник знаходиться на тому березі 10-15 секунд, тобто він підчалив і одномоментно вже відчалює. Немає часу на те, щоб вигружатися або щось робити. Тобто беремо з собою все, що треба на найближчі декілька днів. І при можливості, при необхідності доставляються дронами різними маленькими та великими, тобто там можуть бути навіть великі посилки. Якщо є можливість, доставляється все, що необхідно. Ми успішно дійшли до лівого берега, нас зустріли, і на моменті, коли ми почали вигружатися і вигрузилися, тої особи, яка нас зустрічала, вже не було. Ну, а я вперше, і я ніч максимально темна, нічого взагалі перед собою не бачиш. І дійсно я не знав, де противник, якими засобами він володіє, як він працює, яка інтенсивність, яка кількість безпілотників літає. Взагалі не було нічого відомо іменно конкретно по відчуттям і по всьому решта. Але до того, як ми планували вихід, командир і старші командири нам повідомляли, що там буде, як там буде, якими силами і все решта. На той момент, коли ми висадилися, я не готовий був йти в невідоме. Я прийняв рішення залишитися на місці і окопатися. Непосередньо на місці. На березі. Да. І хлопцям сказав мінімум руху. Ми окопалися. Да, по нам працювала там стволка, міномети, і, слава Богу, все було мимо. Ми дочекалися світанку, і на світанку ми дуже швидко максимум речей, які ми могли взяти, взяли і перемістилися вже в більш-менш укриття, щоб нас не було видно. Ми втрьох висаджувались. Я, мій помічник, /водій, /парамедик, і ще один водій з другої роти. І ми втрьох висаджувались на берег. У мене була задача – це стабілізація поранених, не дати тяжким бійцям померти до еваку. Тобто стабілізувати їх і передати через річку. Ми тільки випрыгнули з лодок, Васильок розрядив касету, тобто це 5 пострілів 82-го міномета. Соответственно, ми лягаємо, один прильот прямо біля лодочника і зверху по берегу ще 4. Ми вибігаємо трохи далі. Нас цей міномет вів ще до самого стаба. Так близько ніколи не лягало до того. Тобто це метрів, може, 10-15. Просто суть в тому, що там пісок і всі уламки уходять в нього. Тобто сторони вони майже не розлітаються, вони летять або вверх, і все. І ти відчуваєш, як гарячі осколки тобі сипляться просто. Ми намагалися розширити плацдарм, але там така місцевість, що від островів і вже конкретно до берегової лінії, не першої, а вже другої, там, де треба пройти болото, там дорога. І ця дорога одна, і навколо неї там деякі там зелені насадження, самі розумієте, вони вже не дуже зелені, бо це був жовтень-листопад місяць. Поставили задачу зайти першими, закріпитися, для того, щоб через добу, дві, нас змінили наші сусіди, наші товариші з нашого ж батальйону. Так, ми зайшли доволі успішно, насправді, тримали. Так по нам працювало все. І реактивні РСЗВ, і міномети, і FPV, і танки. Но ми зайняли такі позиції, що ми більш в ямі, а перед нами пагорб. Тобто
прямого попадання в нас би, ну, не повинно було бути. Тільки навісом і то з певної дистанції. Ми утримали, нас змінили, ми повернулися. Ми ще 2 доби десь були на лівому, потім прозвучала команда, що повертаємося, ми повернулися і почали підготовку до наступальних дій на цьому ж самому напрямку, яка тривала близько 3 неділь, ну, максимально інтенсивно. Ну, не було часу на відновлення, відпочинок взагалі. Ну, після 3-4 дня організм звикає до втоми, до болота, погоди і всього решта, і ти вже до цього не звертаєш уваги. Ти просто працюєш, максимально віддаючи себе цій справі, тому що ти розумієш, що від кожного з нас залежить життя. Той, хто справа або зліва від тебе. І тому ми викладалися по максимуму. Весь грудень, будемо так казати, противник дуже сильно тиснув. Особливо там, де стояли ми, він дуже тиснув. Тобто кожного дня по 2-3 рази на день штурми противника з залученням техніки, з залученням артилерії. Багато втрат у нас тоді було. В загальному це були поранені, яких нам вдавалося вивозити дуже, скажімо так, великими силами. Тому що противник, як то кажуть, не дремлять. І коли чує човен, то зазвичай вже на берегу чергує 3-4 коптера зі збросами. І коли 4 чоловіка несуть одного пораненого, це накладає, скажімо так, свій відбиток на те, що вони можуть не дойти. Або дойдуть, але не всі. І відповідно, скажімо так, основна була причина – це коли люди отримували поранення, особливо коли вони не могли пересуватися особисто, і їх треба було нести. В нашому випадку, на початку нашої місії, у нас була, скажімо так, точка евакуації 300 метрів від берега до нашого підвалу, де ми надавали допомогу пораненим, звідки ми їх вже перевозили. Але після 2 тижнів нам довелося її змінити, і шлях став вже 900 метрів. Відстань між моїми позиціями і позиціями противника була, ну, максимум 50 метрів. Да, це максимально близько було. Ну, противнику це не заважало працювати з артилерії. Да. Ну, я не знаю, чому так, ну, так воно і було. У нас все було чудово, противник почав здійснювати якісь переміщення незрозумілі в нашому напрямку і все решта. У нас в моїй групі був кулеметник, позивним пасічник. Він там дав їм зрозуміти, що хлопці вас тут не чекають і краще не висовуватися. Він, як оце, знаєте, як снайпінг, тільки з кулемета. Отак він кожне тіло противника, кожне його переміщення просто вицілював з кулемета і посипав так, що вони там кричали, бігали, пригали, не знали, що робити, суетилися. А справа від нього був ще також мій побратим з позивним «Ювелір». Він просто їх сектором вогню не давав їм можливість, щоб вони кудись вправо-вліво йшли, а виключно йшли на кулемет. Да, і після цих подій противник зрозумів, що сюди вже краще не лізти, бо ну, тут якісь неадекватні укри, або укропи, як вони там називають. І він перестав на нас діяти, конкретно там піхоти там, і все решта. Да, міномети, там, артилерія, да, воно, скиди там да, працювали, але іменно конкретно на мій район відповідальності противник не ліз. Останній штурм, який їхній був з технікою, це було, якщо я не помиляюсь, або 3, або 2 січня.
дуже завершився феєрично. Там залучалось до 10, здається, одиниць техніки, включаючи танки, БМП-3, але їх всіх було знищено суміжними підрозділами, нашими підрозділами, і артилерією, і FPV. Піхоти десь до 2 взводів на той час поклали. І от після цього їхній інтенсив спав. А коли почався цей їхній, скажімо так, вирішальний тиск на Авдіївку, на Запорізькому напрямку, то тут цей інтенсив впав. Коли ми були в грудні, то вони намагалися нас вибити всіма наявними силами. Це в них була 70-та мотострілецька їхня дивізія, це була 810-та бригада морської піхоти їхня, 104-ту дивізію повітряно-десантну вони підтягнули новстворену, яка теж, скажімо так, залучалася до цих штурмових дій. Тобто ми і полонених брали їхніх, які блукали, тобто вони нам це розповідали. Піхота, техніка, обстріли. Тобто обстріли не закінчувалися взагалі. Вони навіть, мені кажеться, перекура в них не було. Тобто вони гасили з усім. Були також скиди, саме більше. Васильок і гради, звісно. Ну і було ще декілька прильотів шахедами по нас вальнули. І все цей процес там просто з КСП керують. Там, в мене була ситуація, що я був на самій передній позиції, там, чую техніку чи бачу, передаю хлопцям, вони вилетіли FPV-шкою вальнули. І так було, що по 3-4 штуки впалили техніки. Вони вже потім не так масово стали її використовувати. Тобто це БМП, БТРи, танки і інша їхній, коротше, мусор. Але піхота теж іде, так? Піхота постійно. Я розумів одне, що у них є можливість відходу, тому що вони на суходолі, а у нас можливості відходу немає. Я розумів, що задача противника скинути нас в Дніпро. Ну, це, звичайно, добре, але я і мої побратими не були згодні з тим твердженням противника, що Дніпро. Ну, більшість з нас, хоч ми дійсно морські піхотинці, ну, з такою вагою, ми не вміємо плавати. І тоді інтенсив був набагато важчий. В мене за день, ну так, щоб вам для розуміння, було максимально 13 поранених. І всіх 13 треба було вивезти. Але за мої 28 днів тільки 2 дні, що в мене не було жодного пораненого. А так кожен день мінімум 1-2, а от найбільше це було 12 або 13, я вже зараз точно не пам'ятаю. Причому 6 з яких не ходячих. Але нам пощастило, ми їх всіх за одну ніч вивезли. І тоді ми, скажімо так, дуже з полегшенням видихнули, особливо наші медики. В мене їх було 2. Це був регбіст і бухгалтер. От. Потім, коли регбіст поїхав, був зі мною Марч і бухгалтер. От. І теж хлопці дуже гарно себе показали. Тобто ми рятували не тільки наших хлопців, а ще й, скажімо так, суміжні підрозділи з інших бригад. От. І наскільки нам відомо, тобто наш військовослужбовець жоден не загинув після того, як був поранений. Тобто всіх, хто був поранений, вони всі отримали кваліфіковану допомогу, всі були вивезені на той берег і отримали допомогу вже там. Якби я їхав уже, там був медик, і я їхав йому на допомогу, попросив допомогу, і я поїхав. Я взяв те, що він просив, плюс стандартний набор, ну, типу, парамеда. Ну і особисті речі, типу, якісь штани запасні, там, да, футболку. Ну, карімат, спальник. Тобто... Скільки зайняла сама дорога? Дорога
Я важко сказати, тому що, не знаю, в мене все якось відбувалось, типу, здається, ніби була замедлена зйомка, і відчуття часу було, я б сказав, викривлене в моїй уяві. Ми пливли швидко, потім в якийсь момент почали пливти на тихому ходу, потім почули дрон, почався обстріл, ми знову прискорились, почалась висадка. Ну, власне кажучи, висадка, скинули речі, скинули провізію, яку передали, ну, тобто якісь в мішках посилки. Добігли до точки, ну, якісь доти, залишені ще росіянами, ну, тобто укриття, де ми ще близько години чекали, щоб вирушити на точку, на стабік наш. Вид з гаража. Перечекали, поки над нами дрони перестали шуміти. Нас вже чекали провідник, бігунок, як його називали, який водив поранених, доводив до берега, з берега забирав провізію. Дочекались його сигналу і вирушили вже на точку, КСП, там, де був наш пункт. І там вас чекали поранені, так? Ні, коли я прийшов, там був командир, були бійці на перепочинку, поранених ще не було. Мені якраз командир, красавчик, говорить, ну все, там попривіталися, говорить, давай, відпочивай, бо роботи буде багато. І буквально через 2 години пішов перший поранений. Українські морпіхи продовжують виконувати завдання і виконувати його достатньо вдало. Не дивлячись на те, що це досить складно. І багато дуже моментів виникає, скажімо так, проблемних під час виконання цього завдання. Постійно. Це постійний ризик, це постійні, скажімо так, робота на грані такого плану, навіть людських можливостей. Вдало довелося нам переправити техніку 2 рази. Перший раз це був БВС, шведська гусенична машина з резиновими гусеницями, яка складається з 2 відсіків і має кулемет на озброєнні. Він, якщо не помиляюсь, десь 25 жовтня вночі він переправлявся з правого берега на лівий. Причому це було вночі. Його супроводжували наші колеги. Був маршрут коротший через острів, так як у нас там не вийшло виїхати. Довго виїжджали, не вийшло. Була вказівка вокруг острова виїхати. Поїхали вокруг острова, довго їхали, закінчилось пальне у нас. І водій такий каже, в мене закінчилось паливо по радіостанції. І все, і всі такі думають, йо-майо, але в нього був запас. І він вилазить з кабіни, переходить на іншу частину цього БВС, відкриває задню двері, достає звідти 2 баклажки, точніше 2 каністри, заливає, а він вже течією його зносить туди вниз до Антонівського моста. Взяв пальне, дозаправились. Поки заправлялися, ніч темно було, нас розвернуло в другу сторону, трошки не попливли в другу сторону. Оскільки нас супроводжував дрон, нам була вказівка вернутися назад і прямувати по маршруту вказаної точки. Наш дрон, да. Наш дрон супроводжував, звісно, да. Був туман, погана видимість, трошки теж в нас він губив, знаходив. А як так сталося, що вас не помітили? Був обстріл, пощастило, не попало, допливли. Тобто все-таки помітили? Так, звісно, обстріли були, да, і навіть як ми заправлялися, по нас гатили, просто не попадали. Пощастило. Дозаправилися і вирішили по вказаному маршруту, перепливли туди, нас там зустріли і в подальшому виконували вказівку, по якій поїхали туди. Тобто підвоз БК був, евакуація поранених, тим ми і займалися. А
А везли ви щось з собою? Да, везли пальне і везли воду. Багато води дуже, бо там потрібна була вода. Води не хватало там. Страшно було з'їжджати і виїжджати. По річці не страшно було. Чого? Пливе та й пливе собі. Ідуть обстріли, не попадає, щасливі. Ночі було дуже яскраво видно, як вони по нас стріляли. Я ще в'їхав в ночнику, і воно видно, коли йде вспишка, дуже давало по глазах. Пощастило, перепливли. Наступна наша, скажімо так, дуже нахабна спроба. Ми намагалися БМП-3 переправити на лівий берег. На жаль, вона вдалася невдало, тому що БМП-3 сама по собі дуже важка і вона дуже велика. І на моменті, коли вона заходила в воду з правого берега, і плюс вона працює не так, як Вікінг, тобто вона працює за счет водометів. Тобто не за рахунок гусеніс, а за рахунок водометів. І, відповідно, був дуже великий шар мулу, і, на жаль, вона пройшла метрів десь 100 від берега правого і сіла в мулі. От, далі вона не змогла пройти, і довелося їй повертатися назад. На жаль, обидві ці техніки були вражені противником, але насправді БВС прожив там, якщо я не помиляюсь, десь 10 днів. Його росіяни не могли знайти, хоча він дуже активно їздив і вдень, і вночі, але вони його чомусь не знайшли. Вікінг, звичайно, прожив трохи менше, десь дня 4. От. І то, скажімо так, випадково. Десь дня 4 прожив там. От. Ну, ми це зробили першим. Тобто нам всі казали, що це нереально, це неможливо. Але ми це зробили. А коли я з кринок, уже будучи 300-м, відходив, нас спалив дрон, почав крити міномет, кинули касетні боєприпаси. І цей процес відбувався аж до самого моменту, коли ми не сіли в машини евака. Тобто ми приїхали на той берег, вони все одно нас крили там безбожно. Тобто мені прилетів сюди, сламали тут кістку, залетів осколок, ну так він зі мною живе, по суті. Це я вже був 300, тобто я вже був поранений. Что боит? Транслейтер, передай привіт. Транслейтер, передай привет. Подписчикам. Привет всем подписчикам. Какой покемон? Покемон у меня еще был, ГПшка. У мене був один виїзд туди, на кринки, тому що у нас, ну там, мені здається, що у нас там деякі тільки хлопці, яких там є пару туди виїздів, тому що в основному це або 200, або 300. Тобто там і постійну ротацію робить при такому масованому обстрілі і всьому просто не є недоцільним і це просто нереально. Быстрее отчаливайте, быстрее, блядь! Якщо ми відійдемо, то вони зайдуть в село. Якщо вони зайдуть в село, вони виб'ють нас. Якщо вони виб'ють нас, вони скинуть нас в річку. Скинуть нас в річку, шанс, що ми зможемо вижити, ну, дуже малий. Це був грудень місяць, на хвилинку. Ну да, на півдні, не так, як на півночі, але все одно температура, бувала, падала і нижче нуля. Я перший раз побачив там сніг, ну, на півдні. Занесли першого пораненого. Запам'ятаю його, мабуть, надовго, тому що він уже був, тобто це був поранений, який, як виявилось пізніше, йшов від наших колег з першої роти. Він вже був перебинтований трошки, його несли на евакуацію, не донесли, зайшли до нас і ми вже йому повторно провели огляд, доглянули. І чому я його запам'ятав? Тому що це було моє перше поранення, де в обличчя. Ну, в мене ніколи не стикався, щоб були пошкоджені обличчя, тобто там
відірваний частина носу, верхня губа і верхні зуби вибиті. Ну і осколок вуху. Ну, от. І це те, що запам'яталось, мабуть, надовго, тому що перший поранений на кринках і перше поранення лиця. Випадок дійсно важкий, окрім поранення лиця, що ж було, і він був ходячий, ноги перебиті, ну і такі дрібні осколкові були. Тобто, це така печаль. Печаль кринок найбільше це те, що дуже довго евакуація. І якщо там не вживати антибіотиків, люди просто гниють. Яна. Зараз. За плече потім висиплю. Бери там. Все, хлопці, щасливо. Моя робота закінчується в той момент, коли медики вже забрали всіх поранених, коли медики передивились водіїв, човнарів, надали, якщо необхідно, допомогу. Тобто ніхто звідти не повертається без поранення. Якщо човнар повернувся, то в нього як мінімум є контузія. Як максимум це можуть бути різні ситуації, але сподіваємось, що це найчастіше обходиться лише там дрібними осколками, уламками та контузіями. Тобто майже завжди. І психічний стан – це також. Інколи хлопець повертається, буває таке, думали, що з контузією, тому що його вивертає, відчуває себе погано, а виявляється, що це може бути навіть на нервовому. Тому що під такими обстрілами це ненормально. Люди не можуть спокійно себе почувати, вийти з човна після цієї ходки, піти додому і сказати, що все добре. Жодна психіка не може цього витримати. Бурман, ти де? Тут, спереді біля тебе. Все, горієш. Контузія ригає. Вікно давай відкрию. Я тобі відкрию вікно, заходь ригати, то через вікно. Ні, якщо захочу, я відкрию. Просто не треба мені машину. Так, воду треба? Дивись, отут є, добре? Ну просто знаєш, що в тебе є. Якщо щось полукаєш, зараз. Задача евакуювати людину і найстрашніше, коли його доносять, або він сам доходить, буває в важкому стані, дотягують до точки евакуації, і ось залишається ось трошечки, зовсім човен вже підходить, і вони не виживають. Мабуть, це найстрашніше взагалі чути по радіостанції їх останні слова, які вони передають під цими обстрілами. Це найстрашніше, що є. Останній хлопець, який загинув на березі, його останніми словами: "Мене тут вб'ють, допоможіть". Він загинув. Він прийшов на евакуацію з травмою щелепи. Він розмовляв, але був пораненим. Тобто він своїми ногами ходив, він був більш-менш цілим. Евакуація вбиває. Тримай. Руки. Червоне світло. Все, там червоним світи красиво. Та ці красотіще. Так, кого ви забираєте? Все, Піскунчик, будеш тут, да? Ми там зараз зустрінемось, я тоді в тебе заберу амуніцію. Не сильно яскраве світло для вас? Не болить? Окей. Все, давай, тоді ще когось? Ні? Все. Все. Ми там зараз зустрінемось. Все, Групу сповіщення напишеш чи мені написати? Напиши. Напишу. 7. Тімі, давай пересядеш сюди, зможеш? Добре? Є ковдра. Та може тут уже. Ковдру, грійтесь разом. А де твій плед? Хтось один, треба, щоб два. Та все, я тут буду, я вже не хочу нікуди йти. Окей, плед твій де? До Стьопи, мабуть. Він Поняв. лежав спереді. Зможете оце взяти собі, щоб разом накритися? Спереду до Там тебе пічка, поняв? Тобі Та було все, я вже тепліше. не хочу. Все, поняла. Хорошо. Я пишу хвилин 20-30. 20, да. Тут у нас є всі осколочні, тільки 2 кушки. Все решта з осколками. Адаптувались ми швидко. Як медики, ми дуже швидко адаптувалися. Плюс тут почалась своя специфіка, вона і зараз міняється.
Тут нема такого, що це все стало. Тут може бути тиждень так, на наступний тиждень тут же трошки змінилося, і ти підлаштувався, все, пішла взаємодія, працюєте. У нас кожен місяць це різні історії еваків. Ну, тобто немає сталого. Немає сталого, тому що там хтось доєднається, когось ротують з колег. Ми розуміємо, чи ми лише на себе розраховуємо, чи ми також можемо взаємодіяти з іншими екіпажами, чи вони на нас можуть розраховувати. Тому що дуже часто буває, що ми приїжджаємо і забираємо. От у нас є один транспорт, який привозить нам поранених, їх там, до прикладу, 6, 2 лежачих. Просто перший залетів одна машинка, вони собі забирають одного лежачого, там 2 сидячих. Все, ми бачимо, що вони виїжджають, ми залітаємо, забираємо інших. А потім по дорозі ми, а ти хто, а яка бригада, І тут вже дзвонять, і ти маєш доповісти, так, у мене тут така-то бригада, тут такий-то батальйон, такий-то позивний, або там прізвище. Окей, питаю, а де той-то той-то, де той батальйон? Я кажу, не знаю, мабуть, в першій машині. Перша машина поїхала на цей стаб. І ми такі, стаб, проїжджаємо, дивлюсь, вигружають. Там 3 одиниці, 3 бійця. І все. І в нас таким макаром, буває інколи, що ми просто працюємо разом з усіма. Куди? Сюди в Тойоту. Без питань, як сказати. Отак, от хотіла тебе покатати. Так, я хотів з таким. Давай. А, там катетер. Там катетер. Поняв. Ти зразу скажи про це, добре? Хорошо. Магазин розряджений? Да, я автомат розрядив. Давай. Дивись. Да. Якщо гранати є з усиками, то проконтролюй, щоб вони були зажаті, добре? Або скажи цій людині, яка буде тебе роздягати. Хорошо. Щас. Готові? Шнурівки акуратно. А що сталося, я не пам'ятаю? Всіх поранених погрузили, тіла немає. Переохолодження, осколочні поранення, інколи бувають польові. Но кулі не завжди є через те, що або це сектор, наприклад, якщо це водний транспорт проходить в певний сектор, де ми знаємо, що там стоїть кулемет, то він може 7 прошивати. Якщо це, наприклад, десь умови, до прикладу, лісу, якийсь степ і близький контакт, там може бути кульові. В залежності від того, які бойові йдуть. В іншому випадку це все осколочні. Якщо це FPV-дрони, якщо це скиди, якщо це там міномети, арта, то це все осколочні. І осколочні вони більш противні. Бо якщо ми знаємо дію кулі, то осколок він настільки непередбачений, що це може бути одна дірочка десь там в районі нирки, маленька. І ти дивишся, що ти там, якщо ми не тикаємо, провіряємо, наскільки вона глибока, візуально ніби ок. Заклеюємо, веземо на стаб швиденько, а далі вже там провіряють на хто УЗІ, хто рентгени робить. І вже бачать, що вони там то кишки прошили, то воно десь зайшло там чуть не в серце. Вони такі шальні осколки. Тепер можна це так називати. Кожне поранення різне, кожне. Навіть акубаротравми, вони все рівно різні, в залежності від того, який бієць мав до того бекграунд по здоров'ю. Хтось це може мати 9-ту контузію, хтось це може мати 1-шу, але там по рівні наслідки воно може бути однаково. Барабанні перетинки пошкоджені, чи загалом вестибулярні апарати шкодяться, там по-різному. Але так, я би сказала, осколки. І вода додає лише вологості, але біля води немає позицій як таких, тобто це все рівно далі. На воді це здебільшого скиди роблять, FPV-шки, там теж оці маленькі осколки їх доганяють, тому що ми можемо знати, що в нас їде 3 поранених, легких, до прикладу, ми чекаємо їх на евак. По дорозі скид, хтось може не доїхати, тому що скид робить нові поранення, які можуть бути несумісні. Бо в нас бувало таке, що драйвера, вони часто мають погодні умови, наприклад, окрім свого екіпірування спеціального, мають ще якісь плащі. І було таке, що просто він на ходу їде, йому окей, потім він починає тухнути, хлопці дивляться, а він встиг витікти. Коли прилетіло мені, у нас сидів лодочник, йому прилетіло сюди. Хорошо, що у нас був з першої роти хлопчина, який трішки навчався їздити на цих лодках. Він сів, і ми з горем пополам, ми дуже довго виїжджали, тому що ні дороги ж ніхто нічого не знав. Абсолютно. А після виходу, як розбили ГЕС, оцю, я не знаю, як вона називається, весь мусор і вся пісок, і оце все, воно просто все на дні Дніпра. Воно грязне, тобто можна легко зачепитись за щось, оторвати, або просто там залишитися стояти і все, поки тебе не накриють. Ми привезли цього хлопчину вже холодного. Тобто в нас не було навіть можливості банальної
лодки маленькі, тобто там багато людей, плюс ще 200-й лежить хлопчина. І ну, ми вже його затягнули тоді в медевак, його глянув лікар, а він вже все, я вже дивлюсь, він холодний. Це човняк? Да. І цей інший хлопець взяв на себе управління, так? Да, і ми виїхали. Це чисто лотерея. Ми раніше працювали більше в полях, в маленьких селах, а тут вода. Це щось нове. Я погано плаваю. Тому були деякі моменти дискомфорту, але ну, якби все вирішується в наш час. Як вас там труса, терпимо? Трішки інше від того, до чого особисто я звикла, до тих самих полів, окопів і так далі. Там теж окопи, але оцей сам маршрут і як там правильно поводитись і так далі. Ну, це насправді дуже важко. У нас дуже важкі втрати. І я думала, що цивільна робота мене якось привчила до цього. Ну, що мало бути простіше, але воно ніяк не простіше. І тому ці моменти справді дуже важкі до цього адаптуватися. Коли ти бачиш, чуєш, але не можеш на то вплинути, ніяк не допомогти, це дуже складно, сприймається емоційно. І зараз якби не можна дозволяти собі ті самі емоції, тому що це буде заважати дуже роботі. Емоції будуть доганяти потім в цивільному житті. То я виходжу? Ні, давай заїдемо на приправу. Навіть ті самі поранені, яких ми там зустрічали, які там кажуть, ой, я коли відкрилась машина і побачив вас, це я був самий щасливий. Ну, мало того, що він самий щасливий, бо він повернувся з того берега, так ще й якби відчуття, що ти робиш важливу роботу. Ми дуже багато розмовляємо на дуже різні теми і якби стараємося якось деколи вислухати, деколи самі щось там понарозказувати, щось взагалі може і не по темі навіть, але щоб на якийсь час хоча б трішки відволікти від того, що в них там відбувалося. І в основному це працює. Поїздка на Кринки – це вже певною мірою героїзму, тому що ти розумієш, що сама дорога, там навіть не скільки там можливо перебування на позиціях, сама дорога – це такий квест, де тебе можуть обстрілювати всю дорогу, тобто по воді обстрілюють, висадку обстрілюють, маршрут від точки висадки до позиції обстрілюють. На позиціях так само все переорано і сидіти там навіть не днями, а тижнями в умовах обмеженої рухливості, в умовах нестачі припасів, їжі. Тобто це неймовірний героїзм. Сам факт знаходження, на мою суб'єктивну думку, а те, що хлопці там тримають, те, що вони іноді відбивають атаки, йдуть в контрнаступ і можуть просто цей кусочок, це село з 4 вулиць, яке на карті ніхто навіть не може і пальцем тикнути, де воно є, і такі колосальні ресурси ворога там стримують, тому що все-таки, скільки вже півроку росіяни не можуть його взяти, то це говорить про те, що там дійсно люди титани.
Декілька Добрий день. Чого можна колочку? В той момент все трималося на 3 китах, 3 титанах, яких називав. Це командир Чорний, це Кара, який був командиром безпосередньо на позиціях. Він бійцями командував на позиціях, на вогневих точках. І Фара – це бігунок, головний добитчик, тобто людина, яка приносила їжу, приносила воду, відводила поранених, зустрічала новоприбулих. Тобто вся ця логістична цепочка від берега до нашої хати, тобто все було на ньому. Тобто, і наскільки це таке поєднання цих 3 людей було гармонійне, що мені просто вселяло впевненість в тому, що там оборона буде максимально грамотно спланована, красавчиком, як командиром, який там через планшет бачив і розумів ситуацію на місці, розумів, де можна поміняти людей, де їх замінити. Він розумів їхній психологічний стан. Вони насправді всі герої, і вони всі титани, тому що були такі випадки, коли реально їх було в лісі 18, а залишилося 5. Тобто, умовно кажучи, на 6 ранку їх 18, а на 4 дня їх залишилося 5. І вони тримають оборону, вони всі контужені, причому не по одному разу, але вони тримають оборону. Відповідно, поки ми латаємо поранених, поки ми готуємо резерв. Це просто, скажімо так, краще, реально краще. Коли закінчиться війна, купите собі човен? Обов'язково. Куди будете плисти на ньому? Ходить, перепрошую, ходить. Ходить. По Десне. На походи. З дітьми совсем. Я дуже багато чув, що я боюсь від решти військовослужбовців, від своїх побратимів. А я їм даю просто, максимально просто відповідь. Я говорю, хлопці, а ви що думаєте, я не боюсь? Ілі я не хочу жити? Свою мотивацію, чому я туди поїхав, перше, це ті люди, з якими я туди поїхав. Я з цими людьми, це Царство Небесне Дімон, це ювелір, це звук, це пасічник, це Тофанич. І багато людей, з якими я піду до кінця. То, через що проходять українські морпіхи, просто титанічно. Вимагає, верніше, титанічних зусиль, витримки, в першу чергу, моральної, фізичної, на грані, скажімо так, людських можливостей. Тому що ми всі розуміємо умови, за яких проходить і евакуація, і логістика, і підтримка. Але іншого варіанту у нас просто немає, ми його не розглядаємо. Ми знаємо, навіщо ми тут, ми знаємо, навіщо ми це робимо, і як би складно, в принципі, нам не було. Все одно виконуємо це завдання. І рухаємося далі.